той законопроект, який зараз прийняли, він реально драконівський. Я, ми консультувалися з юристами, вони кажуть, що ну, якщо його приймуть, ну, це тоталітарна держава. Може, там є великі торги, ми не знаємо. Слухайте, ви знаєте, мій телефон розривається з дивним запитанням. А чому опозиція не зробила те? А чому опозиція не зробила те? Ну ми вже вирішили, що ми їх проводимо. Давайте я вам поговорю. Я ще тут за цей. Давай прямий ефір, хай дають запитання. Ставиш на мікрофон. Я розумію. Зараз чотири зараз все. Там їх і так здійснюють. Розумієш, як тобі? Так і можна здати. Чому не банк? А що ми вже здійснюють? Я витаскиваю, вставляю, и он загружается. Ты сейчас уже карту маешь, да? Я передергиваю все провода, да? И он загружается. Пусть когда-нибудь нажимает. Пусть когда-нибудь загружается.
Ні. Я прийду сюди. Сиди в разі, в смислі, погласі, ні. Ні, я не кажу, що ніколи. Я ніколи політі... Та... Все, не знаю. Ні! Thank you.
так жив, так помирав, небо любив, а в землю попав, мав талант, зорі не мав, жарну вірку до дна видував. Як маєш сили, час, так тут співай. А як прийде біда, дурня не валяй. Як брату брат скажу, далі не втечеш. Мов народитися, то мало всі помреш. Стісняйся, для весела не сумнам. Ми вже тут, і доля в нас одна. Кожен отримає власний урок. Кожен зробить до щастя свій крок. Як брату брат скажу, далі не втечеш. Мав народитися, до мало ті помреш. Як маєш сили, час, танцюй, співай. А як прийде біда, дурня не валяй. Як маєш сили, час, танцюй, співай. А як прийде біда, дурня не валяй. Як брату брат скажу, далі не втечеш. Мов народитися, то мабуть і помреш. Thank you.
Дуже дякую, Орен. Це було якось так приємно, не знаю. Мені так сподобалося. Вам сподобалось? Дякую вам. Слава Україні! Ну що ж, у нас друга година. Будь ласка, ставайте гітарики і зараз співаємо. Добрий дари своїм дітям давати, скільки ж більше отець, що дасть, вона
розумієш, то що думаю на цю тему. Там мікрофони виключені. Список Магнітського, в тому числі і на Україну.